цього інтелігентного чоловіка кажуть, що він мудрий наставник, вимогливий до себе, роботящий, знаючий. Ушитко, що він досяг на нинішній день, все благодаря великій роботі над собою, самовідданому труду во благо науки. Василь Васильович Хімінець, доктор фізико-математичних наук, професор, автор більше 500 научних та научно-популярних праць та публікацій, автор 34 книг, 58 патентів на винаходи, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки. Днями йому ісполнилось красних 70 годів, з яких 50 він віддав научно-педагогічній роботі. Василь Васильович змагається показати всьому світу, які глибокі історичні корені має освіта Закарпаття, показати, де і ким формувалися зачатки високоосвічених закарпатців многих поколінь, які прославляли наш край у багатьох странах Європи. Василь Васильович, дуже рада зустрічі з вами. Не забули сте свою отцюзнину і не забули сте материнську бесіду? Рідко яка людина може забути те, що вчила мама, батько, дід з бабчею. Це вже, якщо трапляється в житті так, то це не дуже добре. Людина свої корені має пам'ятати, і чим глибше вона докопується до історії своєї рідні, родичів, тим вона багатша, тим вона може більш перспективно дивитися в завтрашній день. Бо ми розвиваємося, зростаємо, тільки опираючись на плечі своїх попередників. І насамперед на плечі сімейні, а потім вже йдуть знайомі, вчителі, професори, які тебе вчили. І в житті багато таких людей. Але корені сімейні, з моєї точки зору, забувати не потрібно. У мене є навіть книжечка невеличка, десь років, здається, 15. Я підготував її таку скромненьку, але назвав «Наша сім'я». Які є історичні корені освіти в Закарпатті? Закарпаття – це не щось відірване від світу. Закарпаття – це частинка великого світу. І корені розвитку освіти на нашій землі знайти дуже важко. Але офіційні дані, які ми маємо на сьогоднішній день, пов'язують завжди з вчителем першим. Кого називали вчителем? Пов'язують, із першими освітніми закладами. Так от ті історичні дані, які ми маємо на сьогодні, відносять нас десь до початок другого тисячоліття нашої ери. Саме в цей період на теренах історичного Закарпаття почали формуватися перші освітні заклади. І я тут у цьому плані виділив тільки 3 надзвичайно знамениті релігійні, освітні і культурні центри. Насамперед почав би з Мукачівського монастиря. Тут історія, тут не скінчено, про нього ми можемо тільки з вами говорити. Але є достовірні відомості, що вже в 13 столітті в Мукачівському монастирі діяла, як ми сьогодні говоримо, елементарна школа. Елементарна не в плані елементи, а за назвою. А з точки зору, скажімо, 17-18 століття її вже можна віднести до шкіл вищого типу. От у цій школі готували, шановні, не тільки релігійних діячів, а там велась велика і культурна, і освітницько-пропагандистська діяльність. Там книжки завозились, книжки переписувались, книжки підшивались, їх дописували, свої створювали книжки. Мукачівський монастир, як освітній центр, зіграв дуже велику роль у розвитку всього Закарпаття. На самому сході Закарпаття треба говорити про Грушівський центр. Є багато фундаментальних праць, в яких стверджується, що там була перша друкарня на кириличному шрифті у всій Східній Європі. Сьогодні декілька десятків книг у різних столицях Європи, які приписують, що вони видані саме одним з першодрукарів у Східній Європі, який працював у Грушівському монастирі. Але це питання, які доказової бази фундаментальної, наукової на сьогоднішній день не дуже мають.
Я б тут назвав іще Краснобрідський монастир. Про нього рідко коли говорять. Так сталося, Словаччина. що він в Словаччині був заснований, значить, а потім згорів. І під час ще кінця 19 століття згорів повністю. А при ньому існувала філософська школа 200 років. І, по-моєму, школа живопису. І школа живопису була, і інші школи, які я не називаю, я тільки в плані освітньому зараз говорю. І готувала філософів для всієї, можна так собі дозволити сказати, Східної і навіть Центральної Європи. Ви уявляєте собі, які це потужні були центри? Так от, а тепер перейдемо до освіти більш такої, зрозумілої на простій мові. Мова піде про школи. Значить, школи почали створюватись в Європі насамперед при релігійних общинах. Так офіційні дані засвідчують, що, скажімо, в Ужгороді, це в книжці описано освіта Ужгороду, офіційні дані, перша школа, причому дуже цікава історія, як розвивалися русинські школи тут, як угорські школи, єврейські школи. Значить, але це, шановні, перші дані про ці школи, це так, 11-12 століття. 11-12 століття у нас вже функціонували школи. Значить, у нас вже були ті, хто вчив діточок. І саме головне, на що я хотів би в цьому питанні звернути вашу увагу, ось там перед вами книжка «Ужгородська гімназія». В 1613 році зусиллями сім'ї князів Другетів у Гуменному, а це їх родовий маєток, було відкрито, значить, тоді так це мало назву ліцей. Я хочу нагадати вам, що ліцеї – це були освітні заклади, які готували для вступу в університети. Університети почали відкриватися в Європі, починаючи з 14 століття, приблизно перші університети. Значить, і потрібно було, звичайно, що молодь, яка вже мала якусь елементарну освіту, готувати до університету. Більше того, хочу наголосити, що це ідея була ордену і єзуїтів, як ми сьогодні кажемо. А тоді він мав назву орден францисканців, значить, який був створений на допомогу папі Римському. Але цей орден і єзуїтів діяв основні зусилля скеровував через освіту. І на протязі майже цілого століття цей орден вибудував цілу освітню систему у Центральній і Східній Європі. З моєї точки зору, жодна релігійна громада таку потужну роботу на теренах Європи за останні століття не виконала. Так от, сім'я Другетів у поєднанні з зусиллями, значить, членів цього ордену створила в Гуменному ліцей 1613 рік. А в 1640 році зусиллями Юрія Другета він був перенесений в Ужгород і з часом отримав назву гімназія. Шановні, підкреслю дуже важливу річ. Гімназії на теренах сучасної України створюватися почали тільки з 1804 року. І в Росії, імперській Росії. І тоді Україна входила до складу цього державного утворення. Значить, це за дорученням князя Голобородько тоді, він як міністр освіти був, почали відкривати гімназії. 1804 рік. Якщо хочете, в Ніжині, пізніше в Києві, потім у Харкові. І там вихідці з Закарпаття очолювали. У нас був період, коли вихідці з Закарпаття, я б міг перерахувати, не менше як 3 десятка, по тодішнім міркам професорів, вихідців із Закарпаття, які розбудовували освіту і залишили за собою дуже потужний слід в Росії, на Україні, у Східній Європі, в багатьох державах світу. Окремі з них відкривали університети і керували ними. Зокрема, як приклад, Михайло Балудянський, наш земляк. Значить, мова піде про Петербурзький університет. Перший ректор його. Аналогічна ситуація ми мали із гімназією в Ніжині, яку відкривав теж закарпатець. Значить, в Харкові, в Одесі працювали наші. Але я, дозвольте, повернуся до гімназії.
Значить, на 200 років раніше на теренах Ужгорода почала діяти гімназія, ніж у центральній східній Україні. Ви знаєте, цей факт, коли деколи оприлюднювали на різних наукових конференціях, і навіть в колі великих чиновників, не всі до кінця вірили і не всі могли усвідомити. Бо Закарпаття до 1945 року до складу радянської України не входило. І ніхто не вивчав цей період так, як потрібно. А гімназія, шановні, в Ужгороді, вона має фантастичну історію. Подивіться на цю монографію. Був період, коли вона готувала кадри, ми там десь рахували, для не менше як 12 сьогоднішніх держав Європи. Значить, там працювала високоосвічена закарпатська інтелігенція. Більше того, ті, про яких ми з вами говоримо, що творили за межами Закарпаття, у різних освітніх установах, у різних релігійних центрах, як правило, закінчували Ужгородську гімназію. Потім ще була семінарія Ужгородська, і духовна, і вчительська. Це дуже великі центри, які тут діяли. І ви знаєте, у 2-3 словах описати історію розвитку освіти на Закарпатті або навіть в Ужгороді – це надзвичайно складно. Недавно пройшла научно-практична конференція на тему «Освітні та наукові константи» професора Василя Вхімінця, на яку зібралися чистовані гості, знані науковці України та ученики професора. У 2003 році, коли я тільки прийшов сюди на роботу у інститут, я відразу попав, і дякую за це долю, я відразу попав під наукове керівництво і науковий супровід Василя Васильовича Хімінця. І з ними вже 15 років працюємо. Особливістю роботи Василя Васильовича є це, що будь-яку складну роботу він може зробити так і представити так. І багато проєктів, яких ми реалізовували наукових з Василем Васильовичем, саме в такому форматі відбувалися, представити так, що вона приносить задоволення. І люба наукова робота переходить в площину, крім наукового спрямування, ще й в таку, від якої отримуєш насолоду і задоволенням. І це є такою особливою рисою, я би сказав, Василя Васильовича і роботи з Василем Васильовичем. Вона є не просто цікавою, вона ще й така, яка приносить задоволення. Василем Васильовичем працюю з 1992 року, але тут іще один є нюанс, як ми обидва закінчували фізичний факультет. Лише я на 2 роки скоріше. Я би казав, що із його приходом почалося поєднання методичної і наукової роботи. Тому що до тих пір ми займалися методична робота в школі, підвищення кваліфікації то саме собою, то для цього були і кафедри створені. Але Василь Васильович створив, не створив таку атмосферу, а він вловив оцей нові нюанси роботи інституту і ми почали говорити не про методичну роботу, а про наукову методичну роботу. Тобто все було підпорядковано для того, щоб наш інститут займався і наукою. І якщо говорити про цей важливий напрямок, то Василь Васильович тут дуже себе проявив, тому що ми вперше в Україні створили аспірантуру, у нас було багато пошукачів, багато вчителів-практиків захистили кандидатські дисертації. Нам, як усякий вуз, повинен був мати і видавничу базу, а під ту видавничу базу ми мали і свій орган, де був Василь Васильович. Редактором це газета «Слово вчителя», журнал «Освіта Закарпаття». Василь Васильович займався не тільки читанням лекцій, це його основний був ділянка роботи, але він почав займатися і навчанням з точки зору наукового підходу на методики, навчанням кадрів, у районах, починаючи від вчителя, кінчаючи заступником директора школи, директором директора школи. Потім у нас систематично проводилися навчальні семінари для завідуючих методичними кабінетами і так далі. Але це все Василь Васильович, оскільки він в університеті займався чистою наукою, то і цей напрям роботи дуже його там в університеті, його досвід пригодився і нашому інституту. Василю Васильовичу найбільше мене вражає його людяність,
його високоосвіченість, його високоінтелектуальність і його високоморальність. От якщо би кількома словами, то я би так охарактеризував. Саме головне у Василя Васильовича те, що в нього, ну як казати, він і сам як фізик, у нього масштабне мислення як науковця, але в нього і масштабне мислення, і вже не буду я говорити, але скажу одним реченням, і як політика, і як громадського діяча, і всі ті грані. Це головне. А людський, ну, науковець, принциповий, чесний, людяний, завжди готовий допомогти, вимогливий. Ну, ці всі якості, які притаманні науковцю. І я думаю, що його успіх – це у його наполегливості, це у його вмінні комунікувати із іншими людьми, і це в його моральних якостях і рисах. Василь Васильович Химінець у нинішній час дуже вболіває за наукою та історією нашого Закарпаття. Він знає, що в Україні є великий потенціал, аби підняти научний рівень і воплотити його в життя. Колись з легкої руки Івана Ольбрахта було введено, ну, якщо хочете, такий вираз в обіход. Закарпаття – це Африка в центрі Європи. Це був 36-й рік, але пізніше, в 50-ті, 60-ті роки, коли потрібно було підкреслити велич радянської епохи, дуже часто тодішні керівники любили цитувати Ольбрахта. Ну, для порівняння, щось центр Африки, а тепер подивіться, що ми маємо. Так я хочу казати, що це фантастично неправильна теза. Закарпаття ніколи не було африканською частиною. Воно розвивалося в центрі Європи, за законами європейських спільнот. Воно входило до складу Австро-Угорщини, Угорщини. А ці дві країни у певні історичні періоди диктували моду розвитку освіти і науки у всій Європі. Я міг би нагадати тільки часи тут Марії Терезії, імператриці Марії Терезії, її знамениті укази. Ми сьогодні дискутуємо про мову викладання. Та про мову викладання в освітніх системах Європи дискутували 400 років останні. Тільки на теренах нашого нинішнього Закарпаття спочатку мова викладання була німецькою, так як у Угорщині. Потім латинська була, потім перейшли на угорську, потім дозволили на русинській мові вчитися на теренах Закарпаття, а іншим національним меншинам, на їх, румунам, словакам, на їхніх мовах. Потім знову розвернулися тільки до угорської мови. Це буде демократичний підхід до вивчення науки. Це був розумний підхід, я б так сказав, людяний підхід. Це був підхід, який дозволяв ефективно розвивати регіони, а якщо багаті регіони, то багата держава. І державі розвиватися. Це був підхід, я б сказав, державників. Роблячи на должності завідуючого кафедри фізичні основи мікроелементів УЖНУ, а в послідній час в Закарпатському інституті післядипломної педагогічної освіти, Василь Васильович Химінець всю енергію та свої знання скеровує на поміч освітянам краю. Він каже, що перед ними стоїть архіскладне завдання – працювати в новій українській школі і готувати учнів до життя в дуже урбанізованому та динамічно змінному світі. У радянській системі освіти ми всі з вами вчилися, працювали у так званій знаннєвій парадигмі. Тоді було прийнято вважати, що молода особа має знати якнайбільше і найширші предмети. Вона має володіти і математикою, і фізикою, і хімією, і мовами, і іншими предметами. Їх сьогодні в шкільній програмі понад 40 програм. Але від народження діти то різні. Це була фундаментальна освіта. Ми нею з вами гордилися. Той, хто вписався нормально в ту систему освіти, був підготовлений для великого життя. Якщо його розум був скерований на і природничо-математичні науки, і гуманітарні науки, або тільки на природничі, він міг виділитися. Але Європа пізніше, особливо коли почав функціонувати Євросоюз, усвідомила,
що, по-перше, така освіта є надзвичайно дорогою. Надзвичайно. По-друге, у сьогоднішніх умовах людину потрібно озброїти так званими компетенціями. У Європі в останні 30, а може й 40 років почав домінувати компетентнісний підхід. Компетенції. Компетенції – це загальна культура людини, її треба підготувати до життя. І компетенції – це фахові. А ось фахові компетенції має давати профільна школа. З Іванка сім'я хоче, і суспільство бачить, що можна зробити вченого. Тоді він має в цю початкову школу піти, з неї в цю середню, а потім у ту старшу профільну, і вчитися, скажімо, 12 років. А в останній час цю кількість років довели в деяких країнах до 14 років. Але там уже людина, закінчуючи таку профільну школу, отримує, ми б навіть сказали, в деяких школах, які мають авторитет у Європі, і диплом бакалавра може отримати в такій школі профільній, і йти на роботу. А якщо ні, то йти в університет і отримати вищу освіту. Тобто відбувся перехід від так званої знаннєвої парадигми до компетентнісної парадигми у навчально-виховному процесі. Ми проголосили цю ідею, нам нема куди діватися. Ми в плані того, що Україна проголосила бажання євроінтегруватися, змушені свої інституції, політичні, економічні і найперше освітні, підганяти, в лапках я це слово вживаю, але під європейські стандарти. Причому любиться це нам чи не любиться. Так от в освіті це дуже правильні речі на сьогоднішній день. Але для того, щоб війти в ту систему європейську, більше того, диктувати моду в ній. А ми, українці, це освічена нація. Це нація, яка має великий освітній потенціал. Можемо це робити. Нам тільки створити для цього умови певні. Значить, і от ми це почали, ці реформи, в останні декілька років. Значить, найбільше вони яскраво виписані в так званій концепції «Нова українська школа», яка проголосила, зверніть увагу, що ми маємо бути в профільній школі, так як у Європі. Ми маємо школу перевести на систему 12-річного навчання, і ми маємо у змісті і в організаційних моментах зреалізувати компетентнісну парадигму. Але, шановні, для цього треба фантастично великі гроші, які у нашій країні, на жаль, знайти сьогодні досить складно. Але ж Європа, шановні, профілі то міняються. Наведу вам такий приклад, якщо вам цікаво це. 50-ті роки фантастично не вистачало в всіх країнах, війна закінчилась, одягу і меблів. Школа у профільному плані була скерована на цю роботу. Дівчат вчили шити, як і ми з вами тут, а хлопців робити з деревом. І розумно було. Але через пару десятиліть Європа цю завдання виконала так, що до нас почали завозити одяг секонд-хенд, камйонами, поїздами. Питання знято. Але з'явилась нова ідея в Європі – комп'ютеризація, як ми її назвали. Треба готувати молодь, яка піде на роботу і яка б могла працювати з комп'ютерами. Європа з цією метою школу перевела спочатку на 11-річну. Рідко хто пам'ятає, ми ж вслід за Європою ввели 11-річку в 60-х роках. Серед нас є люди, я особисто закінчив 11-річну школу і отримував у Мукачівській школі номер 2 сьогодні імені Тараса Григоровича Шевченка посвідчення про здобуту спеціальність електромонтажника. І це було добре? А хлопці, які зі мною вчились, пішли на роботу на Мукачів-прилад або на Мукачівський станкобудівний завод. Працювати і заробляли, бо нам дали 4 розряди деякі. Ви розумієте, це чудово було. Але зверніть увагу, ми через 3 роки 11-річку відмінили. А ви знаєте, як було пояснено тоді? Тоді керувала партія разом з урядом. Тоді, в той час. Не вистачало коштів. Ми відмінили, перейшли на 10-річку, а Європа через 2 десятиліття ввела 12-річку, щоб навчити діточок на комп'ютерах працювати. Через пару років Європа наситила комп'ютерами свої країни.
До нас їх почали, якщо хочете, я умовно скажу, завозити з секонд-хендом. Ми з вами жаліли сьогодні у вас у робочому кабінеті, що старий комп'ютер у вас, і в мене старий. Бо вони вже там не працюють, а їх сюди скидують. Там з'явилася ідея комп'ютерного програмування. Європейські країни передові почали школу переводити на систему 13-річного навчання. А ми ся опинили на 10-річці. Це фантастичний провал тут. А в останні 6 років, шановні, окремі країни, і насамперед східноєвропейські, північноєвропейські, як це нам не дивно, Норвегія, Голландія, які спрогресували за останні роки так, як 20 років тому назад азійські тигри. Школу почали переводити на систему 14-річного навчання. А основна ідея в школі – не мебель робити, одяг шити, не з комп'ютером працювати, вони це пройшли, не програмування, і це вони пройшли. Наші хлопці програмують там багато в яких речах. А як вони тепер кажуть, навчити людину жити в полікультурному середовищі. Полікультурне середовище – це середовище, коли все перемішало. Культури, релігії, тільки через освіту.